Медичні події полонили сьогодні стрічку новин. Не обійшлося і без трагедії. В Кропивницькому з балкона випала студентка. Наші журналісти побували в гуртожитку, де це сталося. Про що дізнались, дивіться у сьогоднішньому випуску. Добрий вечір. Випала з балкону 8-го поверху студентка у Кропивницькому. Сталося це близько 1-ї години ночі в гуртожитку номер 4, що на вулиці Полтавській. Від отриманих травм 18-річна дівчина померла в кареті швидкої допомоги. Відомо, що навчалася в Центральноукраїнському педагогічному університеті імені Володимира Винниченка на першому курсі філологічного факультету. Завідувачка гуртожитку Наталія Бортневська коментувати ситуацію відмовилась, як і адміністрація вишу. Звертайтеся в адміністрацію університету. Десь пів першої години вже середньої швидкої чув. Є три варіанти, які я чула. Це те, що їх хтось скинув, і той варіант, що вона щось сама скинулася. Підтверджуємо факт загибелі 18-річної громадянки, яка за попередніми даними отримала тілесні ушкодження внаслідок падіння з 28-го поверху. Обставини з'ясовують слідчі. Вакцинувати від коронавірусу тих, хто став у чергу в додатку «Дія», розпочнуть на Кіровоградщині. Вже найближчими вихідними щеплюватимуть осіб, які старше 65 років. Наразі першу вакцину отримали майже 24 тисячі людей. Тиждень тому в області розпочали повторну імунізацію. Ревакциновано в області, отримано вже імунітет і завершений вже етап для 235 осіб, з них 66 отримали Pfizer Comirnaty і 169 CoronaVac Sinovac. Робота продовжується, ми заходимо в третій етап вакцинації. Контингентом для цього етапу є працівники освіти, списки вже готуються разом з департаментом освіти. 448 кисневих концентраторів від держави отримала область. Ними користуватимуться вдома ті, хто перехворів на ковід і потребує кисневої підтримки. Обладнання розподілили між територіями відповідно чисельності хворих. Окрім цього, концентраторами забезпечили приватні медичні установи. Ці всі концентратори на минулому тижні вже були роздані всім територіям без виключення. Тільки Гайворен не отримав, сьогодні він отримає. Ми майже одні з перших в Україні завершили цей етап і фізично отримали ці концентратори. Таким чином, саме мешканці нашої області вже можуть реально зараз отримувати реальну допомогу у вигляді використання кисневих концентраторів вдома після одужання, після виписки із стаціонарів нашої області. 52 переносних кисневих концентраторів вже отримали міський та районний центри первинної медико-санітарної допомоги Олександрії. Обладнання призначене для амбулаторних пацієнтів, хворих на COVID-19, тобто для людей, які мають низький рівень концентрації кисню в крові, але можуть лікуватися вдома. Апарати китайського виробництва, вартість одного – майже 37 тисяч гривень. Вартість партії лише для міського центру, який отримав 37 концентраторів, становить понад 1 300 000 гривень. Обладнання прийняли на баланс і опечатали, адже поки невирішеним залишається питання, яким чином передаватимуть його пацієнтам і як це буде оформлятися документально. Потрібно, щоб були якісь пояснення із сторони Міністерства охорони здоров'я, яким категоріям хворих можна надавати ці концентратори, при яких показаннях, на який час, яка відповідальність буде, юридична відповідальність пацієнта, юридична відповідальність нашого підприємства, вони на нашому балансі знаходяться. Серцево-судинне відділення з'явиться у центральній міській лікарні Кропивницького. Очільник міста Андрій Райкович дав завдання пожвавити роботи з проєктування. Також у цьому році заплановані масштабні роботи в операційному блоці лікарні швидкої медичної допомоги, зазначив посадовець. А ще відновлення дитячої поліклініки, що на вулиці Шевченка. Знакові об'єкти, вкрай потрібні для громади міста, ніяким чином не будуть призупинені. Ми повинні збудувати в цьому році і ввести в експлуатацію. Не дай тобі Боже, пролізуть якісь непорядні, чи то будівельники, чи то постачальники, чи то організатори. Все повинно бути чітко сплановано.
Долю медичного університету вирішуватимуть у Києві. Завтра питання закриття філії у Кропивницькому будуть обговорювати на нараді у Міністерстві охорони здоров'я. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки голови обласної адміністрації Валерій Желдак. Нагадаємо, ще нарада Донецького медуніверситету 12 травня вирішила закрити філію у Кропивницькому через невідповідність ліцензійним вимогам. Наразі там навчається понад 800 студентів. Питання на нашому контролі. Я думаю, що це завдання і на цей тиждень максимально зробити, прикласти зусиль для того, щоб зберегти медичний університет. І я сподіваюся на підтримку обласної влади. І, між іншими, сподіваюся на підтримку міської влади. Тому що медуніверситет – це так само і плюси для міста Кропивницького в контексті студентського і викладацького складу. 90 років виповнилося Олександрійському коледжу культури і мистецтв. День народження відсвяткували у родинному колі. На свято з'їхалися майже 300 випускників різних років. Привітати працівників і студентів завітало керівництво області та міста. Святкову атмосферу відчула і наша знімальна група. Святковий ранок розпочинається із зустрічі випускників. До рідного закладу злетілися колишні студенти з різних куточків країни. Серед них – заслужений працівник культури України та почесний громадянин Олександрії Григорій Абажей. Уже понад 20 років він успішно керує Олександрійським театром. Училися це все моє життя, як поступив, я постійно з ним зв'язаний, ніколи не покидав його. То педагогом працюю за сумісництвом, то так до училища звертаюся, то співпраця у нас йде з училищем культури завжди. І ми як база йдемо для того, щоб вони проходили учбову практику, виробничу практику. То ми співпрацюємо завжди, спільну мову знаходимо, які времена тяжкі не були, ми завжди спільну мову знаходили. Випускники коледжу часто продовжують навчання у профільних університетах. Договори укладені з 11 вишами. Чимало випускників після їх закінчення повертаються працювати до рідного закладу. Для мене коледж культури – це сім'я. І я є сама частинкою цієї сім'ї, молодий педагог. І, знаєте, кожен раз повертаєшся в цей заклад і відчуваєш душу всіх нас, наших педагогів, які виховали не одну плеяду видатних людей. І я сподіваюся, ще виховаємо. З рідним закладом тісно пов'язане життя його керівника, заслуженого працівника культури Івана Баранова. Разом вже 47 років пройшов шлях від студента до директора. В такі дати, там 75-річчя, 90-річчя, ми збираємо наших випускників. Для них, наскільки це важливо, я знаю, які почуття вони переживають, вже підходячи до нашої території, вони вже хвилюються. Заходять у подвір'я, у них сльози на очі накачуються. А коли вони пройдуть по аудиторіям, по своїм аудиторіям, де вони займалися, взагалі вони просто в ейфорію входять. І це дуже важливо. Святкування продовжуються у Палаці культури Світлопільський. У фоє розгорнули виставку виробів студентів відділу декоративно-образотворчого мистецтва. Сцені палацу майбутні керівники творчих колективів, а можливо й відомі артисти та діячі культури і мистецтв презентують концертну ювілейну програму. Працівникам закладу посадовці області та міста вручають нагороди, а також сертифікат на придбання комп'ютерного класу. За цей період навчальний заклад виховав чималу плеяду таких талановитих випускників, які сьогодні носять почесні звання, такі як народні, заслужені, і я – як випускник тоді ще училища культури, можу з гордістю сказати, що училище дає дійсно величезні знання, які в подальшому стали особисто для мене тим поштовхом для вступу до вищого навчального закладу. Тривало святкування понад 5 годин. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. На цьому у мене все. А якою буде погода на завтра, розкаже Марія Тарасенко. Вам бажаю хорошого настрою і приємного вечора. Застали гуркотом травневі грози нас вночі, воно й не дивно. Адже в Україні знову курсує циклон. Литиме, як з відра. 18 травня утримається нестійка погода, пройдуть дощі, вдень місцями значні, у супроводі грози та подекуди граду. Вітер південний 7-12 метрів на секунду, вдень шквал 15-20 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме 15-20 градусів тепла, вночі 11-16 із позначкою плюс.
У Кропивницькому очікується вдень до плюс 19 градусів, вночі близько 13 вище нуля. До цього всього ще приєднаються магнітні бурі, тому запасіться хорошим настроєм та парасольками. До нової зустрічі!